Російські окупанти завдали ракетного удару по місту Сарни, що за 90 кілометрів від Рівно. Вибухи пролунали під час повітряної тривоги близько 23-ї години. Офіційну інформацію підтвердив міський голова Сарн Руслан Серпанінов. Попередньо внаслідок ракетного удару ніхто не постраждав. Нині посадовці не розголошують деталі інциденту. Відомо, що кілька днів тому над Сарнами збили безпілотник. Очевидці зазначають, що вибухи було ледве чутно і у Луцьку. Під час останньої повітряної тривоги зафіксований ракетний удар по одному з військових інфраструктурних об'єктів в місті Сарни. Жертв та постраждалих немає. На місці працює комісія. Все під контролем.